Пропонуємо вашій увазі відеоурок «Драпіровка олівець», підготовлена для студентів першого курсу спеціальності «Архітектура» Одеського національного морського університету. Підготовлена на базі Центру сучасного мистецтва «Аурум», місто Одеса, вулиця Торгова, 2. Урок підготовлений для першого курсу, направлений він на побудову і матеріальність, тобто передати потрібну пластику форми і тоновий хороший малюнок. І так, що починається? Ми вже з вами підходили до цього етапу роботи з різних сторін. Не скажу, що драпіровка буде більш складна, ніж те, що ми робили до того, але в ній є свої особливості, які потрібно розуміти. Тобто до того у нас були матеріали більш статичні і більш такі, які тяжіють до простих форм. Драпіровка, вона більш пластична, більш плавна, вона перетікає. І якраз це потрібно в ній врахувати, коли її будувати. Так ось. Так само, як і кожен малюнок, ми починаємо із композиції. Робимо форескіз маленький в себе в краєшку листка, на якому ми компонуємо нашу драпіровку, щоб вона спомістилася. Дивимося, скільки нам потрібно залишити згори, скільки знизу, так, що вона, і ми передавали її плавність, тобто в нас є тканина, в яку ми використовуємо, це в мене така більш схожа на мішковину. Вона не глянцева, вона блистити має, не буде. І вона не настільки, наприклад, така більш текуча, як, наприклад, якби я взяла атлас або ситець. Так? Тобто в ній є така трошки жорсткуватість. От зараз ми якраз будемо працювати разом з тим, щоб передати в тканині її матеріал, тобто за допомогою ліній і за допомогою її тональності передати те, з чого все-таки зроблена наша тканина. От так само ми її і закомпонуємо. Я згори залишаю менше місця, знизу більше місця і відкладаю ще місце для того, щоб в мене була. Тобто, якби на форескізі, то я все-таки б трошки поглибила б тканину, що в мене тут залишилося місце для моєї тіні. Це все буде тінюшка. Так, я відмічаю верхній край і починаю її будувати. Так само, як і всі прості предмети, я будую її спочатку з простих форм. Тобто я поки що не буду прям звертати увагу на її деталі, так? Мені потрібно її зараз закомпонувати. Так. Я дивлюсь, що вона в мене ділиться на дві частини, одна і інша, яка буде довша. І мені потрібно залишити ще її тінь. Потрібно звернути увагу на те, що світло падає в мене з цієї сторони, тобто тінь падає на цю сторону. Тобто з цієї сторони я залишаю трошки більше місця. Згори у мене наша драпіровочка буде трошки більша, сюди буде сходитись. І такими прям довгими рухами, так? Тобто не просто там, так, я буду сидіти, вимальовувати, куди там вона пішла. Я як будто обрізаю форму. Так, в мене є одна її частинка, інша частина. У мене залишилось менше місця згори, більше знизу. Так, щоб ще можна було тут намітити її тінь. Тут прийдеться таки показати, що у мене вона висить на підрамнику. Так як від нього так само буде відпадати тінь, то я намічую підрамник так само.
ще. Так само, як і в всіх інших предметах, у нас важлива частина – це те, що у неї є пропорції. Тобто частина велика до частини маленької. Якщо ще, там, наприклад, ми ставили капітелі або щось такого, і у вас вдома їх не було, то, я думаю, шматок тканини знайдеться у кожного. Тобто тренуватися можете вдома і підсвітити простою її лампою, взяти ваш планшет і прямо малювати з натури. Тобто не потрібно малювати зараз із фотографії. Можете поставити вдома тканину, потім мені в особисті повідомлення написати, скинути там, не знаю, фотографію вашої тканини. Можливо, відкоригувати так, щоб на ній не було прям максимально багато складок. І брати, старатись тканину, яка буде, ну, не зовсім така прям тягуча, да? І щоб вона була не стрейчова. Тобто, щоб тканина була або хлопок якийсь, не знаю, можливо, підійде навіть просто. Просто, що роблять хлопок. І поставити собі вдома. Складати, здрапірувати тканину. І буде робота з натури. Так, я на роботу собі виділила 1 годину. У вас, звісно, це займе, напевно, я так підозрюю, що довше часу. Але якщо розібратися, це не надскладна робота. Так, і так як в мене я вже заклала основні, тобто, частинки, так, велику частину до цієї частини, то я можу вже прокладати більш тоненькі свої лінії. Так, тобто я зараз намічаю складки, які в мені є. Причому складки, як я намічаю, її початок і кінець. Більше нічого я складки не намічаю. І від того, наскільки ви добре покажете якраз ці самі складки, буде видно текстуру вашої форми. Тобто оці всі лінії, так, наскільки вона грубо йде, наскільки вона плавно стікає, це і показує якраз вашу форму, тому на це потрібно там звернути добре увагу. Так, от в неї є така особливість, вона сильно заломлюється. От, наприклад, так, є такі краєшки, які прям сходять майже до гострого. От я їх не ігнорую, я їх показую. Так, і показую. Так, я зараз робила складки. На це воно все піде тінюшечка. Так. Є. І намічаю точно тінь. Є. Так, цю складку намітила, тепер дивимося, куди вона там заходить. Якщо не видно, наскільки воно відхиляється, можете прямо олівець поставити, так, наскільки там воно, куди там воно відхиляється, та складка у вас. Тут всі методи хороші. Головне – це добитися точності. Складка перетікає. Тут вона заходить всередину. Видно, прям тут на зломі, що вона прям таку тонесенько-тонесенько стає. Оце її особливість така.
до того, що вона заламлювалася так сильно. Одразу, щоб себе не плутати, я зайве прибираю. І відмічу те, що в неї там заламлюється краєчок. Таку я до краєчок переходжу, сюди переходжу. Потім ці всі моменти, щоб вас не плутали, так? Тобто ви чітко відсліджуєте, так, от в мене пішла драпіровка, от її край, так, це пішла вже інша драпіровка. Ну, складка я маю на вас. Так, дивимося, куди пішла ця складка. Олівець, яким я намічаю, це HB. Ми завжди будемо починати із HB. Якщо у вас є олівці, наприклад, H, або 2H, 3H, можете їх одразу викинути. Не знаю, або залишити для якихось там своїх потреб. Наприклад, якщо вам там потрібно буде дуже швидко розрізати скло, от вони ідеально підходять до цих потреб. От. На заняттях такими твердими олівцями користуватися не дозволяю, тому що вони дуже сильно псують бумагу. Дивимося, що треба кінець продлити аж до сюди. Так. Дивимося. Звіряємось. Тобто я дивлюсь туди-сюди, туди-сюди, дивлюся, наскільки в мене все зійшлось. Так. Так, то вже нам не так сильно важливо. Тут не ще буде тінь падати. Так, драпіровку ми намітили, промалювали її основні складки. Так, перевіримо ще раз, що все на своєму місці. Так. На. Зроблю більші різкі лінії. Все. Наче готово. Так, до чого ми переходимо? Ми зробимо їй
тональність. Я беру за краєшок свого лиця. І так як в мене тканина, по-перше, не біла, ми будемо вибирати тональність, так, якщо там взяти градацію від самого світлого і поділити на кілька ступенів, так? Темніше, темніше, ще темніше, ще темніше. І йдемо аж до самого темного, потрібно взяти, що потім олівець буде аж Б, а потім вже там 2Б, 3Б. Так от, ми дійдемо десь до 2Б, 3Б. От, до 3Б це буде наш потолок. Так, так от, ми ось це то навіть не будемо використовувати, можливо. Почнемо із такої тональності, і це буде наше саме світло. Тому нам всю драпіровку потрібно прокрити легкою тональністю. І я штрихую в направленні своєї драпіровки для того, щоб дати їй тон. Це зайве, те, що мені не потрібно буде, я потім це беру гумкою. Там, де в нас не зведені, це все. От, нашої драпіровки вже є тональність, так? Тепер дивимося. Місця, де найтемніше нам потрібно спочатку приділити, так? Це отут, ось ця частинка тіні, отут от наша тінь і отут наша тінь, так? Навіть частинка тіні, яка буде падаюча, вона буде світліша трошки. От ми з них і починаємо, так? І так само цю тінь. Приходимо так само по формі, так? От як в нас іде складка, так ми її штрихуємо. І оцю частинку. Тобто так само я йду від світлого до темного. Поступово набираючи тональність. Роботу потрібно вести так, щоб в будь-який момент ви могли її залишити. І цей етап уже якимось являвся, так? Тобто в мене вже намічена драпіровка, у мене вже покладені якісь тоніліські відношення, і я їх поступово набираю. Тобто не можна робити якийсь один момент прям набирати тональність повністю до самого чорного, а всі інші, щоб були світлі.
Дивлюсь, що в мене ось ця частина повністю вкладена в тіло, так я її можу вкладати. Тобто, по мірі того, як я тут вожу, я постійно підсилюю тінь, і вона стає кожен раз ще темніше, темніше і темніше. Потім ми будемо використовувати, звісно, вже не олівець, а в тому, щоб робити новий малюнок, а соус. Потім вже додамо і до кольору. Але для того, щоб до нього дійти, потрібно спочатку навчити себе до дисципліни разом з олівцем. Тому що для мене він заставляє посидіти погратися, щоб зробити достойну роботу. Але у вас завжди є гумка, якщо щось не так. Тобто, що я зараз роблю, так? Якщо подивитися на нашу драпіровку, як на просту фігуру, на коло, наприклад, так? У нас є світла частина, тобто ось ця, так? Є наше краєвий контраст. Є наша падаюча тінь. Все те саме, так? Тобто я зараз прокладаю ось цю частинку, так? І її одразу задіваю рефлекс. Ось. Тобто, поки я роблю рефлекс, в мене якраз прокривається уже і краєвий контраст. Потім мені варто буде лише відділити краєвий контраст, і в мене відділиться світова і тіньова частинка. От я поки що не набираю прямо його до максимуму, поки роблю рефлекси і тінь. І так само, як у кожного предмета, який ми разом з вами до того робили, у кожної складки є своє світло, свій полутон, краєвий контраст і своя тінь. Тобто настільки сильно від інших предметів вони не відрізняються. Я відділяю край складки і край іншої складки. І відділяю його з двох сторін. Таким образом, у мене вже виходить рефлекс. Да? Тобто я отут от відділю зараз світло. У мене вже з'явиться одна складка. І таким чином ми будемо рухатись зараз по черзі і доведемо до того, що з'явиться світло на всіх складках. Краєвий контраст.
А тут нам по кербам. Тенюшку. Тобто я спочатку зробила основну тональність і потім набираю до кожної окремо. Наприклад, от в мене є складка згори, у мене вже відділена до неї тінь, тобто світло вже на ній з'являється. Я до неї внизу пробудовую її краєвий контраст. Пробудую з іншої сторони її власну падаючу тінь, і в мене з'явиться тут рефлекс. Тобто сам рефлекс я сам по собі і не роблю. Власне, падаючи тінь, можна її зробити край трошки жорстче. Світло, кривий контраст, рефлекс. Якщо я зараз візьму олівець жорстче і доберу тінь, ну поки що, поки я ще маю що робити олівця HB, я не буду брати 2B. Тобто, поки я не видавлю максимум із цієї тональності, іншу мені поки що брати не потрібно. От, поки в мене вже починає появлятися тональність. Чим ближче до джерела світла, тим наш предмет стає контрастніший. Тобто ось тут будуть контрасти самі сильні, так? Отут вже контрасти будуть не такі сильні. Тобто отут мені вистачить, в принципі, і олівця HB. Тут вже і підсилювати нічого не потрібно. Так як я зараз виходжу кругом за края, тому я поки що не роблю падаючу тінь від нашої драпіровки. Тому що потім вона буде зовсім темна. Бачите, не так багато зроблено, що рухів, а вже вирізняється тональність на ній.
Я не стараюся попасти прям в частинку. Роблю більш широкі рухи для того, щоб згаяти собі час. Тому що потім все, що не потрібно зі сторони, я можу стерти гумкою. Поки що цю ж частину я ніяк не задіяла. І стерти там нічого мені не завадить. Наприклад, те, що мені не потрібно, все прибрала. Потрібно усвідомити те, що якщо ви щось бачите, так, і бачите його форму, тобто воно не плоске, то воно не може бути просто одної тональності. Якщо ви бачите в ньому форму, то в ній вже є світло, полото, краєвий контраст. Не буває такого, що форми ви все замизукали одним тоном. І хочеться, щоб було видно, що це драпіровка, яка згинається десь там не згинається. Можна підставити на руку, можна підставити листок А4. Я ставлю для того, щоб мені було зручніше штрихувати, і для того, щоб ось ця частина руки не розтирала мені олівець. Що не даремно, я його штрихую, а не просто замащую. Ну, штрихувати на навісу набагато зручніше. От тут так само дивлюся, що в мене є тінь, яка падає від складки, і є краєвий контраст на моїй тіні. Це я зараз і зроблю. Так, дивимося, що ми ще можемо зробити із м'якості цього лиця. Тобто, що він хороший? Тим, що якщо ви на нього надали, то він не дасть вам більшу тональність, чим є вже. Ну, для того, щоб взяти більшу тональність, вам потрібно взяти олівець більшої м'якості. Якщо ми зараз HB, потрібно взяти B або 2B. А просто на нього давити. Тому у вас в арсеналі мають бути олівці різної м'якості. Так, ну і раз ми вже почали, то... Зробимо падаючу. Поки що з нашого арсеналу це тільки лінія, тон і все. Тобто на графіці за допомогою цього ви зможете виразити повністю все. Далі буде вже додаватись наш колір. І так у холодність. Thank you.
Ну, раз мы уже відмітили. Те, що у нас тут буде підрамник, то я його теж там відмічу. Разом з цією тональністю ми вже закінчили. Тобто більше з неї вижити я не можу. Олівець HB, я беру олівець B. То ми рухаємось далі. Олівчики в мене всі підточені канцелярським ножиком. І потім ще підточені наждачкою, для того, щоб вони були гострі, для того, щоб був виразний штрих. Ось так, я підточила його канцелярським ножиком, потім кладу його рівно і ще підточую його наждачкою з різних сторін, для того, щоб він був загострений. От таким ж олівцем можна працювати. Так, і йдемо далі. Тобто зараз я буду переходити так само від самих темних місць. Це вже дає більшу тональність, тобто вищу. Ми пропрацьовуємо якраз темне місце. Тобто якщо ми в якомусь місці підіймаємо, то ми до цього місця підтягуємо повністю всі, щоб у нас була рівна градація від самого світлого і до того місця, де ми вирішили закінчити. Тобто зараз у нас тональність от туди. Ми можемо ще добирати його. О, це нам дасть зараз B. Потім, якщо нам потрібно буде ще вище підняти, ми будемо брати вже олівці вищої м'якості. 2B, 3B, дивимося, до якого ми дійдемо. В одному місці піднімаю і піднімаю тональність в інших місцях, які такі самі темні. Щоб в мене не губилася тональність в роботі. Від складок їх не варто ігнорувати, тому що якраз вони її роблять форму. Так, і дивимося, що тут у нас є краєвий контраст. Я доробляю краєвий контраст, і рефлекс у мене виходить автоматично. Тобто та тональність, яка в мене вже є в роботі, от, вона в мене слугує рефлексом. Я лише добудовую краєвий контраст.
И так как я поднимала в тонне тень, мне нужно поднять в тонне и краевик контраста. Но рефлексы я не трогаю. Тобто з ці місця я не буду чіпати. Така дуже рублена тканина, тобто якісь... В неї не йдуть такі прям рівні, чіткі лінії, а вона як ламана за рахунок того, що вона такою мішковина. Так як тут у нас має з'явитися краєвий контраст, то потрібно зробити більш плотну тінь падаючу. І щоб вона в мене була рівна. У мене була така строка, я її з цієї сторони трошечки стру і зроблю ще раз. Так само і тут. Протрую рефлекс. Потрібно користуватися так само, як ви користуєтесь олівцем. Тобто не варто забувати про те, що нею можна так само малювати. І старати не просто от рівненько, а старати, наприклад, там, де вам потрібно, так? Старайтесь вибирати ще саму бумагу, на якій ви будете робити малюнок. Не простий ознак, а можна взяти, наприклад, скорлупу. Вона так і називається, скорлупа. Вона йде з зерном. Ну, тобто не просто гладенька, а йде з зерном. На ній буде набагато краще лягати штрих. І за рахунок того, що є в листка зерно, не буде забиватися бумага. Тобто, якщо будете довго і нудно мучити бумагу, то вона ще буде мати вид. Вже видно, що з'являються чіткі такі прям складки у роботі. Ну, вам треба ще працювати і працювати, звісно, від того, що вона дійшла до ідеального стану. Але на даному етапі поки що також непогано. Місце, яке найбільш випукле, найбільш вигнуте, буде найбільш виражено краєвим контрастом. Тобто там, в тому місці, буде найтемніше.
краєвий контраст нашої складки. Вона ж загинається в ту сторону, так? Тобто в неї є світла частина, полутон, краєвий контраст, рефлекс, і далі пішла вже ось ця падаюча тінь. Так, дивимося, що ось тут складка світліша, ніж тут. Значить, тут має бути темніше. Ну, тут тепер можна вибрати світло. То я не дивлюся на драпіровку як на кожну складку окремо. Я дивлюся на неї як на її форму і дивлюся на драпіровку, думаючи про її п'ятна. Тобто, якщо прищурити очі і подивитися на всю драпіровку окремо, ну, тобто подивитися на всю її повністю, да? Прищуритися, то ви подивитесь просто на неї п'ятнами. Тут світліше, тут темніше. От я так само стараюся мислити драпіровкою, це аж безно. От я стараюсь мислити драпіровкою не просто як кожною частинкою прямо, так? А її от п'ятнами основними. От є основні п'ятна, є основні п'ятна тіні, є основні п'ятна світла. Тобто драпіровка перегинається ось так от, і ще вона перегинається ось так. Тобто буде краєвий контраст у мене отут і отут. Ось тут і отут буде краєвий контраст. Так? Тобто вона перегнулася ось так у мене і отак. І на кожному заломленні у мене краєвий контраст. Я ще прийму розуміти, що краєвий контраст не з'являється, да, от саме світле і одразу саме темне. Так? Тобто в нього має бути подушка між ним. Тобто між світлим і темним, самим темним, має бути полутон. І поки полутона не буде, буде відчуття, як будто ви набрехали. От я зроблю сильніший тон у тіні. У мене є такі от характерні для цієї саме тканини заломлення, тобто вони не йдуть, да, прям рівнесенько, а йдуть такими кривими. Ну, це показує характер саме цієї тканини.
Дивимось. Якщо тут у нас мало тональності, вона не відрізняється, значить додати потрібно з цієї сторони. Тобто додати тінь. Ми говорили про те, що у нас має бути краєвий контраст. Не має бути схожих місць. Тобто, якщо у вас дуже багато місць повторюється, так, там десь однаково світло, тоді гравіровка буде розвалюватися. Чим ближче до нашого джерела світла, тим буде контрастніше. Ми зробимо контрастніше. Світло на ній. Я ставлю світло на ній і за рахунок того, що я між штрихом залишається відстань, то світло так і залишається на самій гравіровці. На самій складочці. Для того, щоб відділити драпіровку від
тінь, зробимо тінь темніше. Так як тут ми вже проклали тональність, то можемо закласти саму Я прикладаю спочатку штрих ось так, а потім, якщо мені потрібно зробити темніше, трішечки змінюю його кут. І зайве запираю гумкою. Тобто гумка в мене так само малює, як і олівець. Дивимося, чи вистачає нам поки що тональності, яка у нас є. Якщо не вистачає, потрібно брати олівець більшої м'якості. Я бачу, що поки що є моменти, які потрібно ще доробити саме такої м'якості, то поки що брати не буду. У нас падаючи тінь, тому можна прям окреслити її кордоном. Я зараз як пензликом розмашисто набираю тон там, де мені він потрібен, так? Тобто в тих місцях, де я бачу, що, наприклад, складка невиразна. І потрібно аналізувати і думати, чому вона невиразна. Так? Тобто в цьому має бути якась причина. Або занадто мало тональності, або, там, наприклад, немає якогось із головних наших зв'язуючих між ними, наприклад, немає краєвого контрасту, так, або він є, або не настільки сильно виділяється, так. Може, його потрібно десь додати. Можливо, навпаки, зробити його м'якшим. Тож є вже моменти, які переходити не варто. Щоб зробити ще сильніше, мені потрібно вже ще м'якший олівець. Так, я візьму одразу 3B.
і підкреслю, лише підкреслю там, де самі темні місця. Тож так можна набрати тональність вічно. Знаєш, так, такий момент, наприклад, є складка, так, вона знаходиться в тіні, але цієї складки так само є її краєвий контраст, який є і в тіні так само. От. Тобто тут пішла на неї тінь, от, падаючи. Але в цієї складки от, є її краєвий контраст і рефлекс. Причому так як це падаюча тінь, то не можна зробити чіткий кордон. Тут дивимося, що пішло щось світло. У мене гумка спеціально обрізана лезом для того, щоб можна було десь вибрати дуже тонесенькі місця. Олівці у мене всі кохінор. Знаю, я дуже звикла ними працювати, як на мене вони самі хороші, а гумка міла. Вона дуже м'яко вбирає в себе весь олівець і, як на мене, теж є в конкуренції з іншими найкраще. Так, тут і в самих от, кінчиках тканини, тому як воно заломлюється, це підрамник. Є теж своя особливість. Її теж не потрібно ігнорувати. Тут у нас теж падаючий тінь. Ми можемо її зробити більш різкою. А якщо ви хочете зробити більш різкою, тобто я виділяю її край один, край інший, а всередині я залишаю світліше трошки, щоб вона не була глухою. Тож якщо я прям всю її замазюкую чорним, то буде не зовсім хороша ідея. І тут, так як ми зробили з цієї сторони акцент на тому, що в нас є підрамник, тобто, що ткань не просто падає, а прям падає за підрамник, то потрібно його вже якби і доробити. І з цієї сторони, де підрамник, так само вже показати, що він десь там виходить. Так само, коли я починаю щось робити, та, я не роблю олівцями, які в мене в руках. У мене в руках 3B. Я повертаюся, якщо починаю щось з нуля, то я починаю так само з HB.
даємося на роботу, якраз зараз саме час того, щоб якраз поаналізувати, що у нас вийшло. Дивимося. Якісь моменти, які нас не влаштовують. Так. Я б зробила тут дитину, що відділила. Чого б зробила тінь краще. Так. В цьому місці, можливо, різкіше б зробила. Дивимося на роботу і аналізуємо. Так, тут мені місце подобається, тут подобається, ось тут не подобається. Чому? Можливо, потрібно зробити більш різкіший краєвий контраст. Давайте попробуємо, зробимо, подивимося, що з цього вийде. Так, наче більш виразніша складка стала. Так, дивимося. Непогано. Тут те, що ми говорили, що має бути ця частина так, як вона далі від світла, темніша. Ну і зробимо темніше. Так як воно у нас переламується, так воно переламується, там і зробимо краєвий контраст. Тут дивимося, можливо, треба зробити більш насичений фільм. А тут краєвий контраст. Відділити саму складку від тіні. Так, складка вийшла про напередній план. Так, тепер дивимося, що по однаковим моментам. Щоб ми не повторювалися, ми всі світлі місця, які чим далі від джерела світла, ми їх взагалі прибираємо. Щоб була оця ілюзія, так? У нас кожної складки є своє світло, свій полутон, свій кровий контраст, свій рефлекс і своя тінь. Наприклад, так? Якщо взяти оцю от складку, так? Є своє світло, кровий контраст, рефлекс і тінь є. Але є і загальне світло на всі драпіровки. Тобто тут у нас буде тільки ось тут саме світло, ось тут буде саме головний наш краєвий контраст, а тут буде наш рефлекс. Інші місця, і більше воно ніде не має повторюватися. Якщо повторюється, то все розвалюється. Намагаюсь прям обобщити в них оці всі моменти для того, щоб можна було трошки підняти в тоні краєвий контраст, щоб драпіровка стала більш виразнішою.
тепер можна якась протерти місцевки на саме світло. Я думаю, на цьому можна роботу закінчити. Насправді над роботою, що можна сидіти і сидіти. Я як людина, яка в ній ще багато бачу того, що можна зробити, я б ще посиділа на ній. Але як для людей, які будуть малювати її на першому курсі, от потрібно аналізуючи до того моменту, поки ви ще бачите свої помилки. Коли ви робите, аби зробити, і вже бездумно щось там до нього домальовуєте, то це вже не робота. Поки бачите помилки, робіть. Поки якщо не бачите вже помилки, то потрібно просити фідбек когось зі сторони, наприклад, викладача, скидувати свою роботу, запитувати думку. Ну все, я думаю, будемо закінчувати. І так, підтримуємо, що ми починали. Ми починали з того, що зробили форескіз, закомпонували нашу драпіровку, потім закомпонували її на листі, зробили в ній основний тон на всій драпіровці, так? Потім поділили драпіровку на п'ятна, тобто підняли в тоні самі темні місця, працювали олівцем HB. Коли в нас закінчилась тональність для HB і потрібно було піднімати вище, і ми взяли Б, потім 2Б, 3Б, закінчили на 3Б. Тобто, поступово піднімаючи в тональності повністю всю драпіровку, ще раз наголошую, всю драпіровку на якесь одне місце, від куштка зробити повністю одне місце, а потім переходити до іншого, робили повністю всю її. І таким чином дійшли до такого результату. Все, дякую. Чекаю ваших робіт. Саме до питання. Які навики получать студенти після виконування цього завдання? Як на мене, це завдання продовжує всі ті, які ми починали від композиції з геометричних фігур. Тобто вони по наростаючій одне доповнює інше. Тобто не скажеш, що є дуже багато нового. Тобто тут той самий тональний малюнок, тут та сама лінія, та сама графіка. Лише тут додається до всіх тих знань, які вже є, про тоновий малюнок, про лінію, про те, що є форма, додається ще пластика. Тобто тут потрібно передати оцю якраз пластичність форми. Не просто форма, яка є статична і яка прям обтікаємо, наприклад, як куля, або циліндр, або конус. Тут форма, яка перетікає одна в іншу. І потрібно це розуміти і вміти передати цю пластику. Дякую. Всім до побачення.